Здесь производится стрельба с настоящего, не игрушечного оружия. Керівник стрільби, товарищ майор, як фамілія ваша? Думчиков. Він є керівником стрільби. Це та непосередньо та людина, яка відповідає за заходи безпеки під час проведення стрільб. При виконанні вправи навчальних стрільб. Значить, ви будете виконувати вправу початкових стрільб, на яку вам буде видаватися по 11 патронів. Відводите затворну раму назад. Різниця відвода затворної рами перед стрільбою і в даній ситуації в тому, що ви не бросаєте її назад, ви її відводите і тримаєте до тих пір, поки керівник стрільби на ділянці нам скаже слово «оглянуто». Він повинен впевнити, що у вас в патроннику нема патрона. Зрозуміло? Остав положено. Ліва, як можна, в сторону. Положення ніг. І дописи, товариш полковник. Товариш полковник. Курсант. Курсант Попов. До стрільби. Готовий. Дається команда. Вогонь. По команді вогонь. Виконуєш. Закінчив стрільбу. Доповідь. Сразу автомат положив біля себе. І доповідаєш. Взяти сразу на... І доповідаєш. Це товариш полковник, курсант такий, та стрільбу закінчив. Товариш полковник, курсант Попов закінчив. Слідуючі двоє стоїте тут. До бою! Ну, на даний час у нас, согласно плану, проводяться бойові стрільби учеников старших класів. Дело в том, что преподаватели выкладывают им в школах только теорию, а практику они отримують только вот при выполнении бойових стрільб. Это раз. Плюс то, что каждый призывник, допризывник, призывник, он юноша, мужчина, он должен, конечно, ощутить, что такое боевая зброя. Потому что вы знаете, сейчас молодежь в основном видит это только из-за экрана компьютера, стреляют в эти всякие игры свои. Ну а здесь они ощущают, что такое боевое оружие, что такое выстрел, что такое отдача. И ощущают всю ту полноту, так сказать, боя, не боя, что должен понимать каждый мужчина. Звичайно, звичайно, результаты низкие, але мы не можем отримати великие результаты. Для того, чтобы стрелять, треба постоянно стрелять. Але те, что они отримають сьогодні практику и будут знать, как поводити с автоматом, это велика справа. На протязі року вони готувалися, велике подяка нашим військовим, нашій військовій частині, де ми постійно проходили практичні заняття, де удосконалювали вони свою майстерність. І головне те, що вони прийдуть тепер до лав Збройних сил України, для них не буде нічого невідомим. Вони все це знають. А в армії вони будуть удосконалювати свою професійну майстерність. Предмета захисту вчили, вищого професійного училища.